Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello. Hello, my dear friends. I'm glad to see you. Привіт! Привіт, мої любі друзі! Я рада вас бачити на уроці англійської мови. Сьогодні для уроку нам потрібно ваш Activity Book. І давайте знайдемо там сторінки 28-29. На сторінці 28 ти знайдеш ось такий малюнок. Його треба зафарбувати. А після того, як ми зафарбуємо, нам треба розповісти про цей малюнок. Розповідати ми будемо, використовуючи слова, які ми вже знаємо. He – він, she – вона, a girl – дівчинка, a boy – хлопчик. Давай ще раз повторимо ці слова. Він – he, he – вона, she – she. Дівчинка – a girl, хлопчик, a boy, he – він, she – вона, a girl – дівчинка, a boy – хлопчик. Давай розглянемо з тобою першу половинку малюнка. На ньому ми бачимо дівчинку і хлопчика. Отже, давай опишемо. Це в нас дівчинка. Отже, скажемо. She is a girl. Вона дівчинка. She is a girl. На цьому малюнку ми бачимо хлопчика. He is a boy. He is a boy. Він хлопчик. Давай повторимо ці два речення. She is a girl. Вона дівчинка. He is a boy. Він хлопчик. Розглянемо другу частину малюнка. Отже, це в нас дівчинка. Давай скажемо. She is a girl. Вона дівчинка. She is a girl. На цьому малюнку ми бачимо хлопчика. Давай скажемо. He is a boy. Він хлопчик. He is a boy. А тепер скажи ці речення ти. На сторінці 29 у нас є ось такий малюнок. Його треба вирізати і виготовити кубик «Сім'я», а потім цим кубиком погратися разом зі своїми друзями, братиками, сестричками. Побачимось наступного уроку. See you!